тобі й мені. Наснилася блакить, Дніпро, в світі чарівна єдина. В ній казкою озвалася на мить і задзвеніла птахами країна. Те диво я не знаю, як назвать. Немов розмова серця з серцем в раю. Я блакить очей іду шукать, в яких, мов, сонце хвилі зігрівай. Тобі й мені наснилася блакить, і чайка, що над хвилями літає, мов пароплав рікою все спішить, веселкою у мандри закликає. Ті мандри, наче стежка у раю, та згадка серцю, мов стара билина, бо очі ті, мов води чисті п'ю, в часи, коли гірчить душа полину. Знов додому повертаюсь, де мене вже не чекають, хоч пройдуся рідним гаєм, у якому не пізнають. Ще душею прихилюся, де ота моя земля, і заплаче, засміється серце, щире скрипаля. Той скрипалі знову грає, там, на вулиці рідній, де в травневому розмаї залишилось стільки мрій. Має він чарівні ноти, має скрипку чарівну, як заграє враз поверне сад батьківський і весну. Зазивай у рідну хату, знов скрипалику гостей, щоби додому вернути українських всіх дітей.